Merhaba, bir kere sabah şerefleriniz hayırlı olsun. Saat 8'de 21'de Хакече «Уян халқым уян» программасы ефірде. Так, доброго ранку всім, хто щойно проснувся та приєднався до нас. 21 хвилина на 9 в ефірі програми «Уян халқым уян». І як ми з Гульсум казали раніше, зараз до нас завітала гостя. Білесіңmi, бірдаха. Aslında sabahımızды muzika ile başlamağa gerek. Muzika bizlerin hoşlandıra, keyfimizni көтере. Biz de sizlerin keyfini көтерmek için muzikal bir insanı студияға давет еттік, Лида оны тақдим етті. Так, сьогодні в нас дуже талановита, на мою думку, та сподіваюся, що ви зі мною погодитесь, співачка Іванка Червінська. Іванка, доброго ранку, ласкаво просимо до нашої студії. Як ваші справи? Малейкум. Алейкум Ассалям. Так. Як справи зранку? Справи, ну я в процесі прокидання. Ми розуміємо, як важко вставати зранку, тому дуже дякую, що ви прийшли до нас, тому що дійсно, я знаю, що ви співали і на кримсько-татарській мові, і на сербській, і українською, тому мені дуже цікава ваша творчість. Будь ласка, розкажіть про те, як почався ваш творчий шлях. Дякую, мені дуже приємно чути такі гарні слова. Творчий шлях, мабуть, почався з дитинства. І це був такий основний вплив мій на музику, тому що мене завжди оточували гарні люди, середовище. Я народилась в Карпатах, в селі. Я завжди з дитинства де бачила, як проходять традиції. І це дуже внутрішньо збагачує кожну людину. І це для мене, якби, можна сказати, такий відлік того, що я стала займатися творчістю і в першу чергу українською, українським фольклором. Тому от я, можна сказати, щаслива від цього. Займався ли хтось у вас музикою в сім'ї? Ні, от якось я була перша, яка завжди співала, і причому не завжди соромилась, тому співала так тишком-нишком, де, щоб ніхто не чув. Тільки вже, мабуть, в старших класах я стала більше себе проявляти в музиці. Виступала, так, приймала участь в художній самодіяльності. І після школи вирішила продовжити так своє життя з музикою більш професійно. І от вже майже 10 років я так з музикою по житті. Ви поступили в музикальне училище, куди-то в університет? Так, це, до речі, була така цікава історія. Мені завжди її також приємно згадувати, тому що музичної освіти в мене не було, і я розуміла, що продовжити професійно своє життя з музикою я не зможу, тому що, ну, банально, треба хоча б там вміти малювати скрипічні ключі і розбиратися, ну, хоча б в елементарній теорії музики. Тому я любила і співати, і малювати, і вирішила поступити в художній. Думала, буде з мене художник великий, але сталася така цікава історія, що моя мама без мого відому записала на конкурс вокальний для аматорів. Так. І я прийшла додому зі школи, вона сказала, от я тебе записала, тому що сусідка прийшла і сказала, от Марійка, дивися, ти працюєш провідником, ти їздиш до Львова. Чи не хотіла би ти свою дочку записати на конкурс? І мама вирішила зробити мені такий подарунок після школи, щоб це була в мене така гарна згадка. І от вона мене записала, ми поїхали, і я виграла там гран-прі. Ну так, чисто, мабуть, за природній талант. А що ви спели? Помните? Ой, чесно, це була якась українська музика, здається, Назарія Єремчука. Ну, щось таке, що я виконувала в школі. І після того мене помітили викладачі Львівського училища, і вони мені запропонували поступити без музичної освіти, від чого я сильно зраділа і сказала, що малювати я навчусь пізніше, хочу співати. І отак от якось все в мене повернулося в один момент, дуже різко, коротко, тому от
Ну, значить, мабуть, так це мало бути. Так, дійсно, це ваша доля стати Це судьба. співачкою. Так. И мы, конечно, продолжим нашу беседу. И мне вот, я анонсировала, что к нам в гости придет Иванка. И Ивана, я попросила наших зрителей отправить мне вопросы. Но они не отправили мне вопросы, а попросили, чтобы она спела в эфире. Поэтому мы продолжим нашу беседу. Может, вы нам для начала что-то споете? Будь ласка. Де лежать барви, барвінкові, то не папороть цвіте, то не папороть цвіте, матінка й вінок кладе білими рученьками, дрібними слізоньками, дрібними слізоньками. Похилилися лози, похилилися лози, покотилися сльози. Оце ви, матінонці, найближчі родинонці, найближчі родинонці, де лежать барви, барвінкові. Вы закрываете глаза. Вам так легче? Или вы что-то представляете? Оце моя велика проблема, я вам скажу. Это особенность? Всі завжди мені роблять такі зауваження певні, от, що не треба, ти завжди закритими очима, люди хочуть на тебе дивитися. Мені здається, що навпаки люди закривають очі, коли вони насолоджуються процесом, який зараз роблять. Тобто, не знаю, спів – це, напевно, те, що змушує вас задуматися, можливо, ви концентруєтесь, можливо, ви дійсно просто отримуєте Или же что-то задоволення. представляете? Ви знаєте, коли я слухаю музику десь на концертах, то я завжди її слухаю з закритими очима. І таке враження інколи, що думають, от прийшла на концерт і спить. Я завжди співаю, я спілкуюся з людьми з відкритими очима, але коли співаю, я стараюсь не відволікатись від самої музики, від тексту. Ну, тобто я просто хочу бути провідником, і щоб люди могли собі самі малювати якісь пейзажі. Тому що я, коли співаю українські пісні, я завжди згадую такі дитячі, так, Карпати. Особливо я завжди дуже любила в дитинстві слухати історії своєї бабусі, як вона розповідала, як ходили на вечорниці, як проходила її молодість. І скажу, що це можливо, те саме, коли ти читаєш книжку і ти сам собі малюєш якісь образи. Те саме в мене відбувалось в дитинстві. Тому мені легко відтворити якісь такі малюнки, історії, пейзажі, ті, які я бачила колись. І тому, ну, якось, мабуть, музика – це не просто слова і мелодія, а вона набуває якогось більшого змісту. Це чудово, насправді. Мені здається, що зараз ви більша частина вашої творчості пов'язана з українським фольклором. Це так? Звичайно, я Так. виконувала, будучи студенткою, різні стилі музики, але українське, ну, це є моє, я це відчуваю, люблю, і я в цьому себе комфортно почуваю. Тому я для загального розвитку, звичайно, співаю різну музику і вчу, відкриваю для себе різні стилі, жанри. Але от виконувати мені якось це більше Для до меня, душі. как для крымской татарки, было очень приятно смотреть программу Алии Хаджабадиновой и слышать родной язык в вашем исполнении. Вы вместе с ней пели крымско-татарскую народную также песню. Вы помните какие-то слова? Якщо я десь вдруг якось Нічого неправильно страшного, щось якщо заспіваю. помилитесь. Єля бою до скелі, римбалам берки, налики скелі.
Єля боюдус гелір, баламберки, наликіз гелір, кіз йолини шешерил, йоназил візе гелір, кіз йолини шешерил. Якесь там слово, далі я забула. Aslında қатенде Қырым татар тілінде ерларны Украина юрджунын эсасында dinlеген вақытта өзін да яқшы есетесің. Я говорю о том, что очень приятно слышать крымско-татарский язык в исполнении украинской певицы. Дякую. Ну, насправді це дуже складно, коли ти мову не знаєш, спробувати. Так. Тому що нюанси, от коли я інколи чую українську мову в виконанні іноземця, то, звичайно, дуже багато нюансів, які ну, для нас це так банально. Думаєш, ну що ж там так чуть-чуть треба тільки підправити і було би нормально. Так, а в іншій мові це, я розумію, дуже складно, але дійсно ви дуже гарно співали всі слова, наскільки я зрозуміла правильно. Ну, тоді я вивчила правильно слова. Зараз це було давно, і я вже трошечки забула. Но вы, я так слышала, поете не только на крымско-татарском, не только на украинском, а еще и на других языках. Я стараюся для себе відкривати народну музику різних народів світу, тому що, чесно кажучи, я бачу в них якусь певну схожість. Це, мабуть, було це перше таке коріння, від якого пішла музика взагалі загальна. Тому, можливо, я її виконую більш по-українськи, але сам цей горловий спів, він є притаманний всім народам. От є сербська, вона теж, до речі, я її коли співаю на концертах, всі слухають і кажуть, от там була якась така гарна, невідома українська пісня, але от слів я не розібрала. Слышать что-то украинское. Розчути щось рідне, щось своє. Ну, мабуть, просто там мелізматика, передаєте. якісь певні такі ноточки, які в кожного на слуху. Вы Можливо, так. участвовали также в песенном конкурсе «Голос Украины». Расскажите, как вы приняли решение пойти и участвовать в данном конкурсе? Я, до речі, завжди чула від близьких, від друзів: Іванка, піди на «Голос країни». І, чесно кажучи, я завжди чомусь сумнівалася, що зможу попасти, тому що там дуже величезна кількість конкурсантів, 5000. І інколи ти просто, так, якщо тверезо подумати, то маленькі шанси туди потрапити. Але от якось, можливо, якби такий момент настав саме тоді, коли я вирішила піти, тому що багато років я просто спостерігала за цим конкурсом і минулого року А наважилась. хто підштовхнув вас до того, щоб аби піти дійсно і прийняти Завжди участь? всі підштовхували. А хто був Сусіди, останньою крапкою? музиканти, з якими я працюю. Вони якийсь певний період часу, мабуть, більше вірили в мене, ніж я сама, тому вони мене постійно: Іванка, піди, піди, піди. І я сказала: добре, я піду. І пішли. І пішла. І не пожалкувала, тому що пройшли? прийшла далі. І це дуже колосальний досвід. І там дуже цікаво працювати, розуміти, наскільки це виснажливо, наскільки це серйозно, скільки потребує репетицій, підготовки, вибору пісень. Тобто це, звичайно, ти просто живеш якийсь певний період в павільйоні, поки відбувається це все. І я завжди з трепетом по сьогоднішній день згадую цей період часу, який в мене був. А як змінилося ваше життя після того, як ви взяли участь у цьому конкурсі? Тобто у вас зараз є свій гурт, наскільки я зрозуміла? Ну, можна сказати, він був і до того, але мені завжди подобається, коли говорять, як змінилось ваше життя після проекту. Я завжди це чую. Ну тому що дійсно це, мені здається, такий Всім вирішальний. цікаво. Так. Ну, можу сказати так, що якщо ти займався музикою і до проекту, ти будеш займатися нею і після. Тому що є багато учасників, які, ну, у них був такий короткий... Короткий період піднесення. Піднесення, так. От всі про них дізналися, але після того вони нічого не робили і про них забули.
Звичайно, плюс великий в тому, що тебе бачить колосальна кількість людей, і просто, звичайно, у нас, на жаль, медіа таких, як я, вважають неформатними виконавцями, і музику ставити, крутити не будуть, на радіо вибирають. І там з 5, можливо, одну вони виберуть українську, незважаючи на те, що зараз побільшало української музики. Тому це був такий шанс мій себе показати і проявити для такої кількості людей, яка не дивиться якісь такі, не шукає, навіть більше так скажу, не шукає подібних виконавців. І просто от побачили мене і, можливо, зацікавились і стали шукати, стали ми спілкуватися, запрошувати на фестивалі, концерти. То це, звичайно, великий плюс і такий піндільок. А як зараз розвивається ваша творчість? Ви записуєте нові пісні, ви виступаєте, у вас є якась концертна програма, можливо? Є концертна програма. Ми от буквально нещодавно видали міні-альбом. називається? Перша хвиля. Перша хвиля. Не банально. Перші пісні, які ми записали, ми вирішили просто довго не тягнути, тому що все ж таки зараз стає популярним не записувати там 13 треків, а видали міні-альбом, 4 пісні і достатньо. І поки люди звикають і... Там народные песни. Да? Звичайно, звичайно. Всі цікавляться, чи пишу я авторську музику, і чи можна буде її почути в моєму виконанні. Але я не спішу. Є так багато української музики, яка є невідома. І в свій час, коли я була студенткою, я їздила до старих бабусь в селищах, такі міні-експедиції, де вони наспівували мені народні пісні. І я розумію, що ці пісні от почула я, і, можливо, вже більше ніхто не почує. І вважаю, що зараз, по-перше, це мені подобається, по-друге, я хочу якось більше молодь привернути увагу до української музики, тому подаю її не автентично, а так більш в сучасному вигляді. Якось так. То есть вы все-таки держите курс в направлении народной Поки музыки? що Может, так. вы не хотите менять жанр? Я думаю, що я встигну. От поки в мене є натхнення до української музики, я не буду займатися нею. А там, в принципі, можливо, будемо щось міксувати, але поки що бачу, що немає такої потреби. Хочу насолодитися трошки такою аурою української музики. По поводу концертной программы вы сказали, есть, будет, когда? Вона є, і коли нас запрошують на фестивалі чи концерти, то, звичайно, у нас є програма українських пісень. От я співпрацюю з відомим гуртом Gypsy Lyre. Вони також співпрацюють і зі мною, і паралельно з іншими відомими українськими виконавцями. Тому вони пишуть аранжування мені, і от фронтмен гурту Геннадій Бондар, я вважаю, що це один з небагатьох музикантів, які вміють дуже тонко підкреслити красу української мелодики, самої музики. Тому от ми зараз поки що співпрацюємо з ними, і це такий, як вважаю, для себе такий хороший тандем. А коли можна спільний. буде почути результати цієї співпраці? Так почути можна в соцмережах, Вже в можна. Ютубі, звичайно. Ми стараємося щось виставляти, щоб люди, кому цікаво, завжди кожен щось може знайти для себе. Может, вы хотите отснять клип? Хочемо. Ну, у нас далекоглядні плани на майбутнє. Просто, звичайно, не так все просто, коли ти займаєшся неформатною музикою. Нема бажаючих продюсерів, які хочуть займатися подібною творчістю зі мною, як з виконавицею, тому що це не приносить грошей, це не приносить одразу великого заробітку. Я це розумію, і тому стараюсь своїми силами якось А много займатися. критики поступает в ваш адрес? Ви знаєте, можливо, бояться, але ніхто. Знаете, есть такая тенденция
можно так сказать. Когда народную музыку меняют, то даже бабушки, даже дедушки говорят, вот наши песенки поменяли, это молодежь, куда она Наша время такого идет. не Да. Я неодноразово чула це про інші колективи, але можливо через те, що сама я свою музику не сильно видозмінюю. Я не стараюсь її зіпсути, просто взявши якийсь певний мотив для того, щоб була там можливість пограти якусь знайому пісню для багатьох людей. Я стараюсь вкласти душу, і я думаю, тому люди відкликаються на це, і вони не бачать в цьому якоїсь такої певної іскаженості музики. Коли ви познайомилися з кримсько-татарською музикою? Це, мабуть, завдяки Усеїну Бекірову. Це ж правда. відомий Так, піаніст, і ми якось робили кримсько-татарську програму з А ним. вы с ним работали? Так, це ж джазовий відомий піаніст, і ми співпрацювали з ним на різних джазових фестивалях, тому що в мене є проекти з відомим бас-гітаристом Ігорем Закосем. І він мене, в принципі, познайомив з Усеїном, тому ми спілкуємося і, мабуть, от від нього я вперше почула, більше дізналась про татарську музику, вона мені сподобалась. І колись я була більш така пухкіша дівчина, щоката. І всі мені казали, що я схожа на татарку. Тому от я завжди, так от, коли говорили Іванка, чому Іванка? Якось Правда? Точно Іванка. Образ темноволосой, смуглой девушки, да, похож на... Ну, зараз я вже схудла і вже менше чую подібних таких зауважень. От. Тому от Наш якось так режиссер відбулося. предлагает посмотреть кусочек из программы Алии Хаджабадиновой с вашим участием. Давайте посмотрим. Алия Хаджабадинованың программасында Иванканың ижрасында гүзел бір музыкаль бақшышыны деңледік.
Эта песня была на сербском языке. Так. Так, і сербською, і українською, кримсько-татарською. Яку ще плануєте мову освоїти? Опанувати? Не знаю, тут навіть не йде мова про мову, а пісні. про мелодику, про сам закладений текст, бо здебільшого або так співпадає, або всю музику, яку я співаю, все про кохання. Ну, це таке гарна тема, яку можна розвивати постійно. Це і вічна співати. тема, мені Вічна, здається. так. Вечная тема, и муза посещает очень Ну, часто. і дівчатам, я думаю, завжди якось навіть більш цікавіше про це говорити, нести такий певний меседж, ніж хлопцям. Ну, от вони ж мужні, тому для нас це більше пасує. І от стосовно музики, все від натхнення залежить. Я от творча людина, особа. Вы сказали месседж. Какой месседж несете вы, кроме любви? Любов до української музики. Тому що я певний період часу спостерігала за тим, що люди тільки чують, от зараз буде українська музика, все, пішли звідси. Дуже таке ставлення, ну, не зовсім, яке повинно би пасувати українцю, патріоту. Навпаки, це має бути завжди якийсь такий теплий посил кожного українця. От, українська музика, послухати. Це рідне щось. Так, це моє, якийсь має бути особливий трепет до цього. Зараз, на жаль, чи навіть, можливо, на краще, те, що люди якось чуть-чуть переосмислюють те, що відбувається, і починають більше повертатись до свого коріння, цікавитись ним. І музика зараз ну, відіграє, ну, мабуть, зачіпає навіть більше струни українців зараз. І мені приємно те, що я якось вношу якусь певну свою лепту до творения прекрасного. Спасибо вам большое, что сегодня приехали к нам в студию, поучаствовали, ответили Дякую. на Я вже проснулася. Вже якраз зараз можна було поспілкуватися. Мы всем нашим гостям, которые приходят к нам в студию, задаем один вопрос. Он вечный. Я надеюсь, что он будет у вас тоже вечным. Что для вас Родина? Стан душі. Ну, просто от виконую я українську музику, і вона завжди в мене десь є там глибоко. І я її накоплюю до того періоду, поки не треба виконувати пісні. Вона в мене от там сидить схована, така сокровенна. А коли я її співаю, то я її відкриваю. Тобто ваша батьківщина завжди із вами? Звичайно, я себе пов'язала з цим, і думаю, так по-особливому, тому що от вчора в мене був концерт, і я коли співаю українську музику, от люди заряджаються якось, і от сидить людина, ну, похмурий якийсь чоловік, отак дуже скептично дивиться, але ти співаєш, ти до нього посміхаєшся, і вже так бачу, вже кінчики так і все. Ну, це приносить мені радість, і я думаю, якось воно таким зачіпає всіх інших. Я думаю, что ответы на этот вопрос нужно нам записывать, потому что они разные и очень интересные, и очень индивидуальные. Так. И в заключение, вот уже 8:49, через 10 минут наша программа подходит к концу. Мы бы хотели, чтобы вы нам в конце что-то исполнили. Думаю, у мене ж скільки пісень, я ж можу ласка. до ночі співати. Мені тільки- здається, ми за. ми не проти. Ну все, тоді У нас добре. есть свободное время после программы. Ой, доле моя доле, даже ти поділася, чи в огні згоріла, чи в морі втопилася, як в огні згоріла, то де ж є попелечко, як в морі втопилася, то плебижик бережечку,
Я в вогні не згоріла, в морі не втопилася, да така же наша доля, і да навіки згубилася. Да така же наша доля, і да навіки згубилася. Машалла, çok Сумна, sağ але olunuz. мелодійна. Я просто дивуюся тим, як ви граєтеся своїм голосом. Ви берете такі високі, такі сильні ноти, а потім просто ніби пошепки промовляєте до слухача. Ви знаєте, так важко зранку ці веселі ноти брати. Я вже думаю, може, треба було нижче почати. Ні, дійсно, дуже-дуже дякую вам. Дякую, дуже Çok sağ приємно. olunuz. Ben icadi muvaffakiyetler dileyeceğim. То есть творческих вам успехов. Дякую, Спасибо вам дякую, большое, дуже что вы сегодня взаємно. приехали к нам. Тому Дуже що ви дякуємо також вам також. творчістю займаєтесь кожного ранку і Звичайно. даруєте людям посмішки. Це головне. Сподіваємося, що це дійсно так. І до того ж, поки в нас ще є кілька хвилин, хочеться нагадати, що ви можете приєднатися до нас за допомогою номера телефону, який зараз наші режисери виведуть на екран, або за допомогою нашої Фейсбук-сторінки. Шымды ise Гүзел Бірлеп қаны сейлетейік. Біздің студиямызға Мерақлы бір мұсафир тешей бұйырған. Оның ижрасында Гүзел ерларына dinledik. Уян халқым уян программасы ile олыңыз Гүзел Бірлепха ve aslında yır деп айта bizim режиссеріміз. Бұл Кенеди Иванканың ижрасында соңыра Гүзел рубрикаларға вақыт келecek. Бұрыңыз. Yele boyu düz gelir, balam bir kınalı kız gelir. Yele boyu düz gelir, balam bir kınalı kız gelir. Kız yalını şaşırır, dolanır bize gelir. Kız yalını şaşırır, dolanır bize gelir. Kız gelir kalka kalka, balım elinde altın halka. Kız gelir kalka kalka, balım elinde altın halka. Seni sevsem gizli sevdim, niçin duydurdum halka. Seni sevsem gizli sevdim, niçin duydurdum halka. Haydi balam haydi, şinanay balam, şinanay balam, şinanay na. Haydi balam haydi, şinanay balam, şinanay balam, şinanay na. Yala boyu düz gelir, balam bir kınalı kız gelir. Yala boyu düz gelir, balam bir kınalı kız gelir. Kız yalını şaşırır, dolanır bize gelir. Kız yalını şaşırır, dolanır bize gelir. Haydi balam haydi, şinanay balam, şinanay balam, şinanay nay. Haydi balam haydi, şinanay balam, şinanay balam, şinanay na. Haydi balam haydi, şinanay balam, şinanay balam, şinanay na. Haydi balam haydi, şinanay balam, şinanay balam, şinanay nay. Ось
такі цікаві гості завітали до нашої студії сьогодні. Іванка Червінська. Biz endi qatende yazıqki programmamızda yakunladik aziz do'stlar. Sizlar ham bizim yayınımızga qo'shila bilasiz. ATR telekanalına abone olunuz. Abone olmak için ATR telekanalının saytına kirib bütün programmaları ve kontenti için işte abone yapabilirsiniz. Bunun için ATR telekanalının sayfasına kirib anda aboneni resmileştirmege imkanınız var. Bir yıllık abonenin fiyatı 1200 grivnani teşkil etadi. 90 kunga 350, bir kunga 50 ve bir ayga 150 grivnani teşkil etadi. Eğer ki imkanınız olmasa almağa bu aboneni o'zingizning adınızdan anketada yazıp kaldırınız. Belki de sizlerge bağışış etmege isteyen insanlar peyda olacaktır. ATR telekanalı siz bizni seyretkence yaşay ve ATR telekanalı sizin sesinizin, sizin düşüncelerinizin ve fikirlerinizin ifadesidir. Так, ми ще раз нагадуємо про те, що все, що ми робимо для вас, тому і нам необхідна ваша підтримка. Ви можете, зайшовши на сайт телеканалу АТР, ознайомитися з вартістю підписки на наш телеканал, з доступом до всього контенту та відеоархіву нашого телеканалу на рік, на півроку, на місяць та на один день. Будь ласка, нам потрібна ваша допомога, або якщо ви можете допомогти своїм співвітчизникам, своїм друзям, ви можете придбати кілька підписок, аби дати їх тим, хто не може дозволити їх собі, на жаль. Елизавета Цареградская ise biz endi so'zni bermege isteymiz. Keliniz onu selamlayıq. Елизавета, selam aleykum. Ліза, ще раз тобі привіт. Як твої справи? Доброго ранку, алейкум ассалям. Справа чудово, прекрасно. Настрій піднявся завдяки вашому прекрасному ефіру музичному. Робіть це частіше, це було цікаво. Ще раз дякую. А про останні новини я розповім вже за декілька хвилин у інформаційному випуску «Заман». Не переключайтесь. Когда у каждого государства своя версия событий, когда